Колектив, який здобув любов глядачів не лише на теренах рідного Закарпаття, а й далеко за межами країни. «Хустяночка» – заслужений академічний ансамбль. Був заснований у 1986 році та за час свого існування показав глядачам понад 100 номерів. Тому що це моє. Це моє, це обране з дитинства, і так я прививаю цю любов і своїм дітям, яких я вчу. Ну, якби ансамбль, а от уже зразковий ми дістали у 2006 році, звання зразкового, це в нас 18 років, так виходить, через 2 роки в нас буде 20 років, і тоді ми назвали його «Хустяночка». Народні танці – це дуже важно, тому що чому, особливо зараз на даний час, це дуже актуально, тому що де ми виступаємо, наші танці, наші закарпатські, українські танці, вони дуже сприймаються. Культуру українського народного танцю колектив демонстрував на міжнародних конкурсах та фестивалях у Болгарії, Македонії, Албанії, Польщі та Франції. Різні вікові категорії, із 7 рочків і до 15, 16, 17 років ви бачили дітей на сцені, які вони. Була в нас такий шедевр, постановка «Революція гідності», і був у нас такий номер «А сотню вже зустріли небеса». Народ настільки сприйняв це, що вони, ну, сльози були на очах у людей. Це Польща, це Румунія, це Чехословаччина, це Чехія, це Угорщина. Ну, тут Болгарія, ми були багато разів, ми дуже любимо туди їздити. У ансамблі танцюють хлопці та дівчата віком від 7 до 17 років. Діти з задоволенням відвідують заняття, взувають чоботи та демонструють на сцені яскраві постановки. Не можна не любити цей танець, це просто треба жити тим, тому що ну, кожен рух – це слово. Кожен рух, жест, міміка, пантоміма – це образ дітей на сцені. Це є моє. Юні хлопці та дівчата майстерно виконують народні танці та бережуть і популяризують українську культуру за межами держави. Здобутків дуже багато. Ви, напевно, бачили в класі, скільки там грамот, статуеток, всього. А почала ходити, ну, мама віддавала на танці спочатку, а там вже закрутилося. Я ось затанцюю. Я дуже люблю народний танець. Це для мене прям любов, я не знаю, просто одразу до душі припало. Техніку просто так не можна, її треба з досвідом набувати. У мене мама теж танцювала і з самого дитинства я мріяла бути хореографом. А подобається воно мені. А щоб бути гарним хореографом, потрібно займатися наполегливо і вірити, що в тебе все вийде. Нещодавно в міжнародному конкурсі у Франції та Албанії ансамбль «Хустяночка» здобув першість на фестивалі європейського рівня і знову привіз до рідного міста перемогу. Останні поїздки дуже на високому рівні. Був конкурс у Македонії і в Албанії. Там ми навіть виступали у Македонії, ми виступали у Скоп'є столиці, а в Албанії в столиці Тирана, де нас приймав посол України в Албанії, який нас зустрічав, і ми давали концерт. Тільки мій ансамбль цей «Хустяночка». Культурна спадщина – найцінніше, що є у будь-якого народу. Тому її зберегти та примножити – наше головне завдання. За рахунок правильного виховання батьків, ми маємо дітей, які приділяють і присвячують свій час для того, щоб вивчати культуру українську, демонструвати її в процесі виступів на європейських різного роду конкурсах і змаганнях. І зараз, теперішній важкий час для України, дуже добре, що у світі дізнаються про нашу державу, про її особливості, як то кажуть, про її ДНК. Поки існує наша культура, існує Україна.